Україна прагне отримати від Росії трильйон доларів у вигляді репарацій. Ні 50, ні 100 мільйонів доларів не жалко. Частину коштів можна буде отримати за рахунок рашистських активів, заморожених на Заході. Нагадаємо, раніше повідомляли, що Україні для термінового відновлення інфраструктури, яка була знищена внаслідок російської агресії, необхідно не менше 14 мільярдів доларів США. Крім того, посол Німеччини в Україні Анка Фельдгузен заявила, що Україна вже почала відновлення пошкодженого майна українців. Однак протягом найближчого десятиліття країні знадобиться щонайменше 400 мільярдів доларів у рамках міжнародної підтримки. Слів, скажіть нам, будь ласка, чи щось відомо? Звісно, для нас зараз тема номер один – це події довкола одного із мостів через Чонгар. Та, це те, що так досить неочікувано з'явилося зараз в нашій стрічці новин. Чи розумієте, пане Вадиме, що там відбувається довкола цього мосту? Про що це нам свідчить? Та, я вже нагадувала історію з Антонівським мостом. І от в мене одразу воно якось перекликається, що значить, ми йдемо до Криму. Ну, перш за все, зараз ми повинні говорити про те, що Чонгар – це одна з логістичних артерій по постачанню зброї для Запорізького групування Російської Федерації. Тому знищення цього мосту, точніше на цей момент пошкодження, не знищення цього мосту – це ускладнення логістики для Запорізького групування Російської Федерації. Тому все те, що ми бачимо протягом останніх днів, там, крім безпосередніх зіткнень на лінії фронту, це спроби наші знищити, ще раз знищити логістику і склади з боєприпасами Російської Федерації. Тому Чонгар – це в даному випадку ускладнення логістики для Запорізького групування Російської Федерації. Це важливо, але ми розуміємо, що навіть якщо це і якісь плани, то поки це лише підготовка у той час, як рухи на фронті продовжуються. З одного боку, пане Вадиме, ми бачимо зведення від Генштабу, який час від часу нам повідомляє про те, що відбуваються не тільки рухи, а ще є в нас певні здобутки. З іншого боку, якщо дивитися на аналітиків західного світу, як правило, ми цитуємо Інститут вивчення війни, то вони припускають, що сили оборони, тобто там армія окупантів, вони можуть використати сповільнений наш наступ, ну і, власне, зі свого боку там вчиняти продовження та терористичних цих актів і йти в свої атаки. Що ви скажете з приводу от такої аналітики, наскільки вона є справедливою? Ну, це, в принципі, чесно кажучи, не треба бути військовим аналітиком, щоб писати подібні речі. Тобто, тут, в принципі, я, в принципі, стараюсь не коментувати тут вивчення війни, тому що 9 випадків із 10 – це або капітан очевидність, або, в принципі, вони попадають, м'яко кажучи, в молоко. Просто, якщо говорити зараз про те, що відбувається безпосередньо на лінії зіткнення, ми маємо певність з того, що я розумію, з того, що я бачу, все ж таки успіхи в районі Токмака. Будемо чекати офіційних підтверджень, але по певних посередкованих речах можемо говорити, що справді деяке просування там є. З іншої сторони, ми розуміємо, що під Бахмутом росіяни розуміють, що ми продавлюємо їхні фланги, про те, що ми, по суті, рухаємося до того, щоб спробувати оточити їхнє групування в Бахмуті. І тому вони перекинули достатньо великі сили як безпосередньо до Бахмута, так і вони пробують зараз в районі Лимана контратакувати для того, щоб ми змушені були відтягнути частину нашого групування від Бахмута безпосередньо до Лимана і таким чином розтягнути нашу лінію фронту. Оце, в принципі, із того, що більш-менш мені, всякому разі, зрозуміло, що відбувається зараз безпосередньо на фронті. Знаєте, коли наступ чи подій на фронті коментує українська сторона, особливо те, що стосується наших планів, це абсолютно очевидно. Та, це має займатися, наприклад, президент України Володимир Зеленський, він як верховний головнокомандувач цим займається. Зокрема, вчора було там свіжий коментар з приводу того, що там йдемо досить повільно, маємо результати, які маємо, але він оцінює свою армію, свої країни. І надзвичайно дивно, коли якісь оцінки роздає військовий злочинець Путін, який кожен раз, коли він з'являється, він примножує кількість танків,
танків знищених, техніки і так далі. І це теж певною мірою, принаймні для нас, показує, наскільки він відірваний від реальності, коли він називає нереалістичні цифри. Але тут в цьому контексті так вже повелося останні півроку, що ми не можемо не згадати про іншого великого полководця, це Євгена Пригожина, військового злочинця і власника приватної компанії «Вагнер», який теж, в принципі, дає свій розклад того, що відбувається на фронтах. Тут одразу хочу сказати, що там аж занадто компліментів Україні чекати не потрібно, але здебільшого він це присвячує критиці військовому командуванню російської армії, Російської Федерації. Зокрема, він називає міністра Шойгу швондером, ну і далі за текстом. Пане Вадиме, отже, давайте так, про них поговоримо, чому вони продовжують поміж собою сваритися і чому, навіщо Путін так багато виходить і коментує наш наступ і його результати. Ну, я вже говорив і в цьому ефірі, і в ефірі прямого каналу, і в інших, про те, що останні 7-10 днів росіяни змінили повністю наративи з приводу цієї війни. Тобто вони починають говорити про те, що своєму виборцю, перш за все, зорієнтовано на росіянина, що вони вже перемогли. І, в принципі, треба розуміти, що після Шебєкіна, після всіх цих історій з Білгородською областю, в Росії почалася достатньо велика розгубленість, і суспільство знаходилось в такому достатньо складному психологічному стані. Виводити суспільство з цього стану вони вирішили навіть не тактикою тисячі перемог, як це було після Херсона і Харкова, коли вони кожен день розповідали, що там захопили 100 квадратних метрів території, там взяли коровник в селі такому-то. Зараз вони пішли в найтяжчі артилерії, яка у них є. Вони вивели на перший план Володимира Путіна з однієї сторони, який от несе цю ахінею і розповідає абсолютні небилиці. З іншої сторони, з того, що я бачу, з того, що можна от зараз судити, достатньо жорстко прикрутили гайки для так званих воєнкорів. Тобто стратегія їхня дуже проста. Тобто мінімізувати новини з фронту, абсолютно мінімізувати. Негативні новини взагалі старатися не показувати, як такі. По суті, Пригожин і Гіркін – це двоє людей, які залишились, які говорять негативні новини. З іншої сторони, там 20-25% – це війна в їхніх новинних всіх стрічках, телебаченнях і так далі, і так далі. Там 75-80% – це все інше. І паралельно з Путіним, який розповідає про те, як він спалює леопарди, патріоти і так далі, і так далі, вони починають розповідати, що економічна криза теж відійшла від Російської Федерації, вони перемогли економічну кризу, і у них, ну, в Північній Кореї є термін про те, що економіка Північної Кореї розвивається так, як скаче кінь Чхаліма. Кінь Чхаліма – це міфічний кінь, який та, ну, це який стрибає своїми мильними кроками. От, в принципі, от зараз от вони взяли на озброєння от цю от історію із конем Чхаліма, тільки сівка бурка якась місцева, яка от просто от розвивається неймовірно, економіка просто розвивається, у них все добре. І от вони насичують простір позитивними новинами. Тобто вони зрозуміли, що у них занадто багато негативних новин в інформаційному просторі, і тому зараз от вони просто створюють віртуальний такий пузир із позитивними новинами.